Ну і стовп диму, який видно за багато кілометрів. І таки полум'я, що охопило площу в 50 тисяч квадратних метрів. Пожежні гелікоптери та десятки бригад вогнеборців. Таку картинку сьогодні можна було спостерігати в місті Істра, це в Підмосков'ї. Палав найбільший склад інтернет-магазину «Озон». Ну, нині відомо, що щонайменше одна людина загинула, 13 зазнали травм. Головною причиною пожежі, збитки від якої оцінюють у 10 мільярдів рублів, стало недотримання техніки безпеки. Про це повідомила голова Істринського округу в Підмосков'ї. Ну, а губернатор Московської області так вже сказав, що склад, врятувати неможливо.